такий собі зрадник Іван Ніс показав, куди пройти московському війську, і було знищено всіх мешканців Батурина, від немовлят до дідів, від жінок до славетних воїнів. І такі зрадники продовжують бути основною силою Московського царства і сьогодні. Ми успішно чинимо спротив на фронті. Але чи готові ми так само успішно боронити нашу країну всередині? Чи готові ми давати відсіч всім тим зрадникам, які працюють зараз на московського того царя? Чи готові ми визнавати, що такі собі куми Путіна зараз готують реванш, зараз готують інформаційний простір для того, щоб розчленувати нашу країну, для того, щоб дозволяти собі в голос заяви про те, що Донбас має право собі на автономію, на парламент, на те, що ми маємо зараз іти і домовлятись з вбивцями, з терористами, ляльководами, які керують тими вбивцями. Це неприпустимо. Я дуже хочу, щоб та ініціатива Народного фронту створити тимчасову комісію розслідування втручання Російської Федерації у вибори України була реалізована в цьому парламенті. Щоб ми всі об'єднались проти внутрішнього ворога, який працює на Російську Федерацію. Щоб ми пам'ятали, що таких зрадників ми маємо зневажати. Вони мають стати токсичними для кожного українського політика, для кожного українського громадянина. І тим, хто не вірить, що кум Путіна піде під арешт, я вам хочу сказати, що навіть великого слона їдять маленькими шматочками. Ми маємо робити свою роботу чітко і незупинно. А саме головне, що ми маємо всі розуміти, кум Путіна Медведчук... 30 секунд, будь ласка. Медведчук під арешт!